Сьогодні День української писемності та мови. Свято встановив 9 листопада 1997 року тодішній президент Леонід Кучма. До цього дня Слов'янська міська громадська організація Всеукраїнського товариства «Просвіта» підготувала виставку словників. 11-томний словник українських слів, на думку голови Слов'янської просвіти, заслуговує на особливу увагу. На виставці словників чільне місце посідає словник української мови. 11-томний. 134 тисячі слів. Це унікальний словник. Це тлумачний. Тільки що він так не названий тлумачний, але кожне слово дається в його граматичній формі і розтлумачення. Більш того, і приклад наводиться із української чи світової літератури, як вживається це слово. На виставці представили словники Бориса Грінченка, технологічний, тлумачні та інші. Мова з кожним поколінням змінюється, має своє життя і розвиток. Сьогодні в Україні до друку готуються нові словники, які враховують мовні зміни. Голова Слов'янської просвіти вважає, що словники стоять на сторожі чистоти української мови. Словарі стоять на чатах, на сторожі чистоти української мови. А якраз це є підставою того, що мова буде наша і далі розвиватися, і буде жити разом з нами. Ну, зараз я таку думку маю, що якщо ми зараз захистимо мову свою, її чистоту, вона захистить наш народ.